Найпоширеніший лічильник в Україні має типу розмір G4, середня в Україні його вартість 92 гривні. Ці споживачі, які мають такі лічильники, в цілому складають майже 60% по кількості абонентів і споживають майже 85% обсягів. Для них рахунок зменшується за це транспортування в річному виразі на 30%. Якщо казати про місто Київ, наприклад, то найменший лічильник G1.6, який є поширений в місті Києві, там абонплата або фіксована місячна плата складає за транспортування 28 гривень. Є однією з найнижчих.